Господь з вами, читання святого Євангелія від Йоанна. Біля Ісусового Христа стояла його мати, сестра Його Матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина, побачивши матір'ю й учня, який стояв поряд, і якого любив Ісус, промовив до матері: Жінко, ось твій син. Потім звернувся до учня, ось твоя мати, і від цієї години взяв її учень до себе. Слово Господнє. Слава тобі Христа. Дорогі брати і сестри, думаю, що неодноразово ми зустрічали таких людей, батьків, матерів, а може, самі і досвідчили в своєму житті. Коли хтось із батьків власне, втрачав дитину, коли помирала дитина з різних причин, чи буває дуже раптових, може, причини якоїсь хвороби, наскільки це велика теж біль, особливо біль для матері. І дійсно, воно якось так є, що природньо це ніби діти мають хоронити прощатися зі своїми батьками, а не навпаки. Але, власне, буває, що дійсно батьки прощаються, так би, проводять цю останню путь своїх дітей. І наскільки це така велика біль для батьків, а особливим чином для матері, яка, яка втрачає свою дитину, а особливо коли це є єдина дитина. І це є, власне, також щось, що може допомогти нам трошки, якби збагнути те, що відбувалося в серці Марії, коли вона сьогодні стоїть біля Христа, коли стоїть біля, на цьому місці, де, де помирає її син, єдиний син Марія, яка віримо, що ще більше від всіх нас, тому що якщо ми дійсно віримо в її. В її таку ну, найбільшу святість серед людей, в те, що, що в ній особливим чином якби, дозріли, чи, чи на особливим чином ем, збагат, збагачена і була цими чеснотами, чеснотами теж батьківської, чи материнської любові, то, тим більше особливим чином, вона переживала цю втрату, переживала біль. З того приводу, що, що помирає її Син, Ісус Христос. І, звичайно, що, що дійсно ця, ця єдність з Богом, ця віра Марії, вона якби ну, не допомогла їй переживати це з такою глибокою надією, теж, з цією вірою, що, що Ісус Воскресне, що. Він не залишає, що він є живий. І це також може бути такою великою силою для християнина сьогодні людини, яка втрачає когось, це є джерелом надії, це віра, що це не кінець, що є Воскресіння, що є вічне життя. Але, попри це, все, це не перекреслює. Того великого болю, на який, який людина переживає, який є природнім, і на який кожна людина має право переживати. Біль спричинений втратою, біль, який переживає Марія, співстраждає, співстраждає зі своїм сином. Це, це біль, який, власне, спричинений теж цією великою материнською любов'ю Марії. Яка дивилася на свого сина, власне, на цю смерть свого сина, яка також співстраждала з ним в його самотності, адже він, котрий протягом своєї такої діяльності був оточуваний часто навіть тисячами людей, зараз залишився самотній. Вона одна із небагатьох, яка з ним, яка біля нього. Можемо сьогодні, власне. І це до цього нас, якби церква теж заохочує сьогодні, в цей день день спомену, щоб, щоб бути і, і вдивлятися в Марію, в її серце, в її серце, яке пробите цим стражданням. Святий Бернард, роздумуючи про це страждання Марії, говорив, що тоді, коли пробили бік Ісуса Списом, то Ісус вже не відчував болю, Його тіло не відчувало вже болю. Але цей спис, якби тоді пробив серце Марії. Тоді, власне, вона відчула цей величезний біль, цей спис якби, завдав їй величезного болю. Вона співстраждала, вона якби ділила з ним, з Своїм Сином, це страждання. Брати і сестри, цей день. Чуємо в Євангелії, коли Ісус перед своєю смертю доручає Марії кожного з нас, коли говорить до неї ось твій син, вказуючи на Йоанна, чи також каже до Йоанна ось твоя мати, довіряє, віддаючи якби йому і під опіку, але також і ту, яка буде товаришувати, яка вже буде матір'ю для нього. Цим самим. Кожного з нас, Ісус, довіряє Матері, для кожного з нас, може, по-особливому, з того моменту Марія є ще більша матір'ю. І віримо, що ця любов, яка наповнювала серце Марії, вона не є меншою до кожного з нас, до, до дитини, до, до сина, до дочки, яку, яких віддав їй Ісус. До кожного з нас. Віримо, що ця материнська. Любов постійно якби, товаришує, постійно оточує кожного з нас. І це є теж цей великий дар, який ми отримали, і це є ця велика благодать. І теж сьогодні просимо заступництва Марії, просимо, щоб і ми в нашому житті. Вміли співстраждати так, як і вона, щоб ми вміли бути близько інших людей, щоб ми вміли любити так, як вона любила, як вона любить, щоб ми вміли власне, тривати, особливо теж під Христом тих людей, які в той чи інший спосіб цього потребують від нас, до, цього, до чого нас Господь теж і закликає. Амінь.